Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, я Олександр, і продовжуємо грати ось це поле. Поки Т-25 справляється своєю частиною, ну, важенько йому грати, я бачу. Тяжко він їздить. То я вирішив купити за 15 тисяч ось такого Т-40. Ну, всі знають, в Т-25 25 коників. Цьому Т-40 не 40, а 50 кінських сил у моторі. Двигун дещо видозмінений, ступінь стиснення інший. Я вирішив його купити ПЕВН 335. Да. Цей плуг призначений більш для МТЗів. МТЗ-82 для повноприводного. Але будемо пробувати орати трактором Т-40. Да, він може буде не на тих швидкостях тягти. Має менші швидкості, але він має його тягнути. Так. Поки що поставлю, щоб 225 теж орав. Найми та найму. Йому, звісно, невигодно платити. Але нічого, хай собі. Хай потрошечку оре. А ми будемо на сороковці. Ну, їде, але швидкість 9, він має 12 їхати. Зараз чуть би так із горбами їдемо. Зараз геть тяжко їде, 7 кілометрів. Ну, 9 набирає все ж таки. Але немає 12. Важко йому тягнути. Але, в принципі, справляється. Кабіна тут як курятник. Кабіна якась дуже світла.
Швидко він роботу закінчив. Десь, мабуть, вперся в якийсь забор. Мабуть, я буду сіяти не повздовж, а поперек уже. Бо це поле вже більш ширше, ніж довше. Шкода, що до Т-16-го нема можливості підшипити плуга. Там нав'язка задня йде, дещо не така, як треба. Туго взагалі якось розганяється. Ще небагато.
Ця частина виворона. Це остальне я зніму. Не буду знімати. Вивораю, ну, поза відео. А так, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ждіть нових відео і всього вам найкращого. До побачення.